Вітаю, друзі! Сьогодні, 30 серпня 2022 року. Це мої персики, які я виростив із кісточок. В 2018 році я посадив 3 кісточки. В 2019 році весною персики проросли. Росли вони на одному місці до весни 2020 року. Персики я не укривав зиму, тільки оберігав від зайців, обкутував. В 2020 році персики були посаджені от на це саме місце. Весною я обрізав персики. Робив ще літню обрізку з 15 іюня по 15 іюля. Тобто з 15 червня по 15 липня. У 2021 році мої персики росли. Я також робив 2 обрізки. Весняну, коли персик розпустився, і літню, з 15 червня по 15 липня. Осінні обрізки я не проводив. Зараз, 2022 рік, я робив весняну обрізку по розовому бутону. У мене в 2022 році був вже розовий бутон. Робив обрізку по розовому бутону. Залишав небагато квіточок. Десь, може, по 10 бутончиків розових. Робив ще літню обрізку на всіх 3 персиках. 15 червня по 15 липня. І, друзі, у мене залишилися тільки 2 персика. Два плодика персика. Дивіться, які. Я зараз покажу, друзі. Ось. Мої 2 персика. Бачите? Так що урожай, перший урожай в персиках є. 2022 рік у мене єсть урожай на персиках. На тих теж був персики. Плодики були, але вони опали. Ну, нічого. А в слідуючий рік будуть більше персики. Висота моїх персиків десь 2 метри, 15 сантиметрів. Цей також десь так. І той також. Десь 2 метри, 15 сантиметрів. Ну, я їх весною обріжу. І хорошо обріжу. Я стараюсь свої персики, щоб вони не росли дуже високими. Буду старатися робити їх невеличкими. Не дуже високими. От так, друзі. Так що мої персики, які виростили я з кісточок, ростуть і радують нас. Добрі, хороші персики. Добре виросли. Я, лично я, друзі, довольний. Листочок чистий. Чисті листки на персиках. Я робив весняну обробку хоросом. Весною. Робив хоросом. Ось мої персички. Ай, мої манюні. Ай. Друзі, ай. Ну, персики. Хтось сказав, що тут мелкі.
Ну, це настоящі персики. Дуже крупні. Персики крупні. От, друзі, я їх зробив відеоотчет о своїх персиках, які були вирощені із косточки, кісточки 2018-2019 роках. Персики, персики. Так. Мої персики. Ну все, друзі, до скорого. До побачення.